Анатолій Свидницький, Люборацький, частина перша, розділ сьомий Антосьо нічого не знав, що вдома діється, жив собі у Волоської і гадки не мав. Мати приїжджала до нього вже і після Великодня, та нічого не сказала. А сам він, хоч і бачив батька, то не догадувався, вчився собі, та й годі. А час не йшов, а летів і пролетів то за сим, то за тим. Антосьо і не запримітив, як і екзамен настав, і підвода приїхала. А що там вдома? Питає він хурмана. <кій> Все по старому, <кій> відказав той. Йому наказали, щоб не лякав дитини, бо ще боже борони, як заслабне, то хоч світа втікай, І з одним непорадна година, а з двома і не кажи. Хай же коні відпочинуть, каже тоді Антось. А ви поможіть мені скластися. Еге, спам'ятав. А чобіт мені не прислали? Ні. Каже Хурман. То гроші, то їсти привіз, а чобіт мені не давали. Ото. А я бачите, як на халявках чудю. Почудите іще й той день, поки додому доїдемо, а дома все для вас буде. Та дивіться ж, як мені їхати. І показав чоботи зовсім викривлені. Та вже як-небудь, каже хурман. Їде, Антосю, радіє, як не знає, де сидить. А дома плачу, плачу. І пані матка плаче, і Орися, і Текла, бо отець Гервасій, як забачив їх в купці, то й каже Післа ти б ще й по масю. Хай би була коло дому. Той з крутих незабаром приїде, пішла тебе і за нею, хоч найми серце, та, та пішли. Бо моя душа чує, що незабаром оставлю вас, мої голубочки сиротами, <кхи> діточки мої, Ох, ні до розуму я вас не довів, ні маєтків вам не оставляю. Одна у вас надія після Бога на маму, любіте її. Шануйте її, не нарікайте на Бога, що бере мене з цього світа. Замість мене він буде вам за батька. Над сиротою, як кажуть люди, Бог калетою. А ти, жінко, каже, не гніви його милосердного. Бо він зна, що робить. та за мною не плачте, бо це значить проти Бога йти. <кій> Казав і сорочку заготовити, і ризи, і все, як годиться на смерть. Пішли всі плачучи, хто куди попав, чи за ділом, чи без діла. А пані матка таки сусіду, що живе через улицю, послала в тернівку. Мася там все пила оцет та й пила, та все в дзеркало приглядалась, чи скоро вже буде біла. Ще й цей посланець, може, і верстви не в'їхав, як Антось вже був вдома. Слава Богу, подумав тато, що сподобав мене діждати цієї години, що я сина свого бачу, і каже А як ти, сину, вчився? Дали похвальний лист, відказав Антось. А покажи. Каже тато: Славно, сину, добре, заговорив отець Гервасій. Вчися, сину, бо тільки й твого, що в голові матимеш. А з порожньою головою куди тобі. Тепер не такий світ настав, щоб вийти в люди, нічого не вмівши. <кхи> Антосю не знав, куди що йде, не догадувався. А все ж йому жаль чогось стало, дивлячись на батька що так любенько балака, научає, а сам слабей ледве дише. От він і заплакав. Чого ти, дурню, плачеш? каже тато. Антося засоромився і побіг на двір. та так магнув кудись, що й не чув, як Мася приїхала. Хто бачив її на Різдво та на Великдень, якби подивився тепер, то жодним побитом не пізнав би. Виросла, що, з якого боку не зайди, дівчина на всю губу, хоч зараз на рушник ставай. А тоді було от підліток собі. Опріч зросту була вона святками, як маківочка повна. Як сміється, було, то на лицях аж ямочки стають. Тепер, попід очі смуги, неначе сажею повиводив. Щоки позападали, обличчя витяглось, і губи зблідли, і брови, наче злиняли. На виду аж сині жили знати. Та така тонка в перехваті, аж страшно, щоб не звихнулась. І хід не хід, а гойдання, наче її. В Печержинської на ресори взято, хоч всього й року не повчилась. Чого ти, дочко, так змарніла? поспитала мати. Мася подивилась попереду в дзеркало, а тоді вже каже То такі вас мізерні? Де то я мізерна, коли в свою шкуру не зміщаюсь? Адже пане росолинські і тонші за мене, і біліші, а їх ніхто мізерними не зве. Голос її дренчить, а очі так і забігали, і якийсь вогонь в них зайнявся. Такий вогонь, що й не сказати. Зраділа, що недарма оцет пила, що недарма морила себе голодом, а дійшла до того, чого хотіла. Ти ж доню, була така, як ягідка, додала мати. Слава Богу, що минулось, відказала Мася. Тепер ніхто не скаже, що я мужичка, що я хлопка. Що мені в грудях хамське серце б'ється. А правда, мамочко, додала, що я й від попівен відмінилась. Нічого у світі мася так зненавиділа, як духовний стан по благочестії, нічого так не бажала, як не походити на попівну. Бо то хлопка. каже. А на ляхівку, бо то шляхетної крові. Що вже тут відмінятись, коли попівнась... З діда-прадіда, твого прадіда в цім таки селі ляхи замучили, що й гайдаматчину ножі освятив, ще впершу, ще в різанину. І діда твого тут же мучили. Хто зостався після Коліївщини? Він, бач, знався з гайдамаками, з тими степовиками, що в Ганщині жили. Знатного ти роду попівна. Давнього роду. Якби це другими часами, то який полковник так би й взяв тебе? Ти знатного роду. Попівна, знатного роду, подумала Мася. Та ще якого знатного, що панове предків то замучили, то не домучили, і каже Дурні були мої діди та прадіди, що не єдналися з панами. А... Дочко, озвалась мати, якого ж ти поганого розуму набралась. Де ж таки так казати про своїх дідів та прадідів? Не роби цього, доню, бо то гріх смертельний за попа, подумала мазя. І смертельний гріх. От тут це вдала, якби за ксьондза, то що другого? А то за попа, кожен броде. Треба вже, заговорив пан отець, набрати для неї. Додільне платячко, де ж їй ходити таким диркачем? Та я, відказала Мася, вже сама набрала, тільки заплатіть. А покажи, сказав тато, чого ти набрала? Мася й винесла з Валькира щось таке, що ні отець Гервасії, ні жінка його не вміли і назвати, тільки придивлялись. А яке ж ледаче, кажуть. Так і тягнеться за пальцями. Так і лізе. А що коштує? запитали. Недорого, відказала Мася. Всього 15 карбованців і понесла назад у валькир. Глянув пан отець на пані матку і каже, хитаючи головою Пару бичків купив би річнячків. П'ять пнів пасіки, озвалась пані матка. Тепер кріпись. Сам того хотів єс. Щоб то було мене послухати, а тепер п'ятнадцять карбованчиків. Так. Чу! Ти вже й розходилась, <кхи> пан отець. Тих п'ятнадцять карбованців не родило ж а її радість. Хай і вона почепуриться трохи, може, й в її тільки й щастя, поки ще за маминими плечима, поки ще дівує. Антосю був на дворі. Як Мася приїхала, і як почув, то так і причвалав. Здорова! каже. Була. А, як ще маш? озвалась вона, сидячи коло столу, щось вже їла і не подивилась в ту сторону. Та й не привітаєшся, каже Антось. Не мала би роботи, та з тобою ще вітала, відказала Мася. Не сказавши ні слова, Антосьо почав співати. Їхав ляшок дорогою, ляської натури, за нім шапка сивенька, я свинячої шкури, не співав же далі цієї пісні, а залепетав із своєї голови. За ним мася точилася, так в Тернівці навчилася. А ти гді ще научив? гукнула вона. В крутих, каже Антосю. Та знай, що в крутих лучше учать. Пане по халявах. сказала Мася і показала Антосові на чоботи, а вони в його, як собаки, руді і на бік як корси. А паню, видно, по носі, що рилась в горосі, відказав Антося і показав їй на ніс, що, як навмисне, був чимось замазаний, і додав. Рила моркву з Петрушкою і вдавилась галушкою. А, ти кров собача! гукнула Мася і зірвалась на ноги та й кинулась до Антося. А він чкурнув, що із з хортами не доженеш. Вибігла Мася аж на двір, а Антось тут і почав кричати та в долоні припліскує. Машка, ляшка, вкрала пляшку, вточила горілки з нової барилки, Черестень скакала, до ляхів таскала, Мужики зловили, по селі водили та били уп'яти, бо ляшка проклята. Мася вислухала все та й каже Почекай же, Лайдаку а Антосю почав. Лайдак, лайдак, Антосю, спіймав масі в гросі, покликав степана підвели до пана, били, били, волочили, а на розум не навчили і підвели до тата боляшка проклята. Гу. От проклятий хапакниш. подумала Мася і розірвала б його. Та рада б, мама, і за пана так пан не бере. Не мігши зігнати злість, Мася здумала тугу розігнати і почала збиратись. Куди ти? каже мати. До панства Росолинських піду, і сорома тобі нема, озвалась мати. Тато от от духу пуститься, а тобі гульки в голові. І заплакала. Та <ріху> для масі байдуже. Нехай не тільки тато вмира. Але її мати за ним, аби її ляхівки жили, та ляхи здорові були. Треба ж з візитом піти, каже вона. Що ви знаєте? Стиснула мати плечима і каже: «Віся, віся, цюр тобі. Роселинські тільки що від обіду встали, як Мася прийшла і сиділи собі. Старий люльку курив, а дочки з матір'ю щось базікали. Нічого розказувати, як зустріли вони нашу попівну, вміли в таку шкуру вбратись, як черепаха, що із сокирою до живого не доколупаєшся. З розмови вийшло, що мася почала глузувати з попів, та ще й мало почала представляти попа на панахеді. Начепила хустку через плечі, як опарати, взяла в руку лямпу замість кадильниці і почала вичитувати. Пом'яни, господи, душі усапших рабів своїх. Одна покойово вбралась за дяка, старий панів сіртук, друга за паламаря, і співають. Вічна пам'ять. Що вже реготались, то тільки бачити можна. Від сміху всім аж горло болить, і в грудях коле, і сльози з очей течуть. Панія вже і не сміялась, а тільки ага, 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 ага. Як ось входить оконом. Поконись панові, панії, панянкам і масі на послідку. Кинув оком і на цю церемонію, та й каже Слышовим новінем, що он парох казав двуго Жич. О, пан каже. З додав оконом, і тепер там гомін такий, і відправу чутно, і корогва перед хатою має. Як громом прибило Масю, так цими словами, їй не жаль було за отцем Гервасієм, як за батьком, ні слова. То якось за серце стиснуло, що смерть ухватила людину та ще й попа, і саме тоді. Як вона реготалась і попа представляла. Хапаючись, розібралась дівчина, попрощалась і пішла. На вулицю на зустрічі й трапилась дяківна. А де ви були, панно? питає. ж завше, відказала Мася. Ото. А батюшка вмерли та й не побасловились. Мася змовчала. Батька вона не поважала, бо він був піп, а благословенством не погорджала. Хто б не був батько, а все ж він батько. Його благословенство із одна моря витягає і з тяжкої неволі визволи. А покійні, додала дяківна. Так довго вас кликали. Масю, Масю, де моя Мася? Так і вмерли. Що вас споминали, Розбіглися за вами, та наче нам ноги попідрізувало, наче дороги позав'язувало, і в голову не прийшло де б вас шукать? Аж оце тепер, як уже все скінчилось, ось кажуть до мене піди Тетяна до Русолинських вона там. Прийшла мася і оклякнула по-католицьки. А батько лежить на столі, як до служби обраний. Згадала дівчина, що тільки сама так прибиралась, і, може, саме в ту пору, як він конав, реготалось до розпуку, та й сум її взяв. А сльози не було, і за серце стиснуло і соромилось. Над отцем Гервасієм вже правило аж чотири попи. Всі в чорних ризах, в головах йому поставник горів, а зараз під образом вінок висів. Жнива були ранні. Вчора обжинки справляли, жито дожали, а покійний запрошав жінців і на той рік. На вікні требник лежав з Христом в патрахи замотаний. Отець Гервасів йому було скрупилом входи, вивідчитає Входи сповідати. Кому тепер воно застанеться? Не плакала Мася, та й матка не плакала, і Орися ніт. Пані матка ходила, як пришиблена, сама себе не тямившись. Щось би робила і тільки шупортується. Та возьме, там покладе, друге возьме, туди понесе те розіб'є, як кладе, друге само з рук випаде. І біла, біла, неначе її крейдою. Витер. Горися й плакала б, та не могла, за серце стиснуло, аж мову замкнуло. І сльози, наче зав'язав, наче камінням їх приклав у грудях хоч би одна навернулась, так ніт. Текля ще дуже мала була. Ця почала плакать, а бабки її перевірили, що татуню сплять. То й вона заснула. А як устала, то лиш допитується, чи скоро Татуню встануть. Біже сено буде, хай встають, казали баби. Піде маленьке і термосить тата. Вставайте, татку, ось люди до вас прийшли і біжить назад. Не встають, каже. Та такі тверді та холодні, а. Так біга, жебонить та й засне. Антосю тільки побивався, що й не сказати. Цей бачив сиріт в школах, хто знав, що й на його в світі очікує. І таки мав серце хлопчаче, що й в лещатах пищить. Цьому не збувало на сльози, та недовго. Розболілась голова, що куди, і він ліг десь в соломі, та й думав, думав і заснув. Що вже людей йшло за гробом? І старе, і мале, всі любили покійного, то всі й вийшли. Випровадить його до нової оселі. Та всі сумні та невеселі. Хіба старці, що чули тлустий обід. Ці тільки не сумували, бо як трапиться раз на віку така лахва, то й добре. Вони тільки голосно свої молитви вичитували. Адай, <служит> «Адай жимо, та подай та йому душі спасення дожі, гріхів одпустіння. А в душі думають а пироги гаряці, потрави кип'яці та молочну касю на браттю Насю. Ай, ай. Нащо ви татка, ка пригортаєте? закричала текля, як у труну загрукотало і стала включатись у на руках. Що вже їй не говорили, ніщо не подіяло. Верніть та й верніть мені татка, на що ви їх землею прикидали, їм там тяжко буде, вони там задушаться. Так і додому принесли маленьку щебетушечку, що все плакала. Справили обід, як годиться, і хто пішов, хто поїхав. Забувать оця Гервасія, тільки дуже допізна чути було гомін по селі. То солодчани згадували свого панотця. Отже, добрий був небіжчик. Та хіба я що? Та нічого, але панотець добрі були. Та же. Оже, не буде вже такого. Мо, ще й так. Е. Горе всяким сиротам, а попів нам і Бог забув. На Поділлі попи не мають жодних маєтків. Хіба хату тощо, то й те на церковній землі. То того і дивись, що приїде новий панотець, збере суд і викидає свого добра або приймай свою хату з чужої землі. Одна Ольга зосталась їм. Просить архірея, щоб почислити приход за сиротами. Як се вдасться, то прийма свій куток матимуть до якогось часу та руги який день, і сяка така капанина буде з парафії то за треби, то з приносів. Так і з сиротами отця Гервасія. Приход пішов за ними. Пані матка згодила собі вікарого, старого старезного вдівця-панотця, що нічого не потребував, лиш притулку та хліба шматка. Нічого не бажав, тільки молився Богу. В дорогу, значить, збирався, вдалеку. Аж на той світ до Бога.